Добрий день, шановні друзі! Ми продовжуємо нашу онлайн-презентацію магістерських програм. Якщо на питання, у чому сила, ви без вагань відповісте у ньютонах, а у одвічному ваганні між котиками і собачками ви оберете першими, бо зможете протягом кількох годин говорити про кота Шредінгера, тоді наша порада для вас. Протягом наступних 45 хвилин залишайтеся з нами, адже в ефірі фізичний факультет. І поруч зі мною заступник декана фізичного факультету, доцент Дмитро Рохмістров, який розповість вам про особливості вступу на факультет, доцент кафедри експериментальної фізики Олег Шиховцов і голова студентського наукового товариства, студентка другого курсу магістратури Лілія Манченко. Пане Дмитре, розпочнімо, будь ласка. Доброго дня всім. Дозвольте вас привітати. Сьогодні мене звуть Рохмістров Дмитро Володимирович, я заступник декана фізичного факультету з навчальної роботи. Разом з моїми колегами, заступником декана з загальних питань, доцентом Шиховцовим Олегом Валерійовичем та випускницею другого курсу магістратури Лілією Дмитрівною Манченко, ми розповімо вам про можливості навчання на фізичному факультеті в магістратурі. Наша промова буде стосуватись тих осіб, які здобули освітній ступінь бакалавра, тобто закінчили навчання за першим рівнем бакалаврським вищої освіти. Що стосується фізичного факультету, то фізичний факультет бере своє начало з початку заснування Харківського університету у 1804 році, коли був створений перший фізичний кабінет. За багато років плідної праці з ім'ям фізичного факультету пов'язані імена таких видатних науковців, як Нобелівський лауреат Лев Давидович Ландау, пам'ятник якому встановлений перед входом у головний корпус університету, Ілля Михайлович Лівшиць, Микола Петрович Барабашов, Кирило Дмитрович Синельніков, Георгій Якович Гігузін, Борис Якович Пінус. Це видатні вчені, які прославили не тільки наш університет, а й нашу державу в цілому. Що стосується сьогодення? Сьогодні фізичний факультет – це 58 науково-педагогічних працівників штатних, серед яких 43 кандидати наук, 28 докторів наук, 30 доцентів, 20 професорів, 2 академіки та 3 член-кореспонденти Національної академії наук України. Стосовно магістерських програм, які пропонує фізичний факультет, ми пропонуємо 4 освітні програми. 2 програми – фізика, освітня наукова та освітня професійна, термін навчання яких становить 1 рік 9 місяців та 1 рік та 4 місяці. Та 2 програми – астрономія та космічна інформатика, також освітня наукова та освітня професійна. Загалом хочу сказати, що підготовка здобувачів вищої освіти на фізичному факультеті здійснюється за спеціальністю 104 фізика та астрономія, переліку спеціальностей, який був затверджений Кабінетом міністрів у 2015 році, галузь знань природничі науки. Навчання здійснюється за денною формою навчання. Що стосується джерела фінансування, то студенти мають можливість навчатися за державним замовленням, тобто за кошти держбюджету, або за кошти фізичних або юридичних осіб, тобто на контракті. Також треба відмітити, що всі освітні програми, за якими здійснюється навчання на фізичному факультеті, акредитовані. Стосовно першої з них освітньо-наукової програми «Фізика», обсяг програми становить 120 кредитів Європейської кредитно-трансферної системи, що відповідає 360 годинам загального часу, який розподіляється між аудиторними заняттями, такими як лекції, практичні заняття, лабораторні заняття та семінари, та самостійною роботою. Цього року планується набір студентів, які будуть навчатись на бюджеті 7 осіб, та 43 студенти зможуть навчатись на контракті за даною програмою. Програма починається з 1 вересня та триватиме до 31 травня 2023 року.
Програма ця орієнтована на осіб, які прагнуть займатися науковими дослідженнями та презентувати і представляти їх у провідних наукових виданнях. Ця програма ідеально підходить для тих, хто прагне прийняти участь у програмах академічного обміну, а також програмах подвійних дипломів, які потребують певного часу – від 3 місяців до 6 місяців стажування за кордоном. Для того, щоб вступити на цю програму, необхідно мати диплом бакалавра, скласти єдиний вступний іспит з іноземної мови та фахове вступне випробування з фізики. До речі, що стосується єдиного вступного іспиту з іноземної мови. Зараз здійснюється реєстрація вступників на цей іспит. Вступники зможуть вибирати між англійською, німецькою, французькою або іспанською мовами. Звертаю вашу увагу, що кінцевий термін реєстрації – 18 година 3 червня 2021 року. Основна сесія ЗНО з іноземної мови відбудеться 30 червня 2021 року, а з 1 липня вступники зможуть зареєструвати кабінет вступника, в якому з 15 липня по 23 липня 18 години зможуть завантажити необхідні документи до вступу, определити, які спеціальності, освітні програми і навчальні заклади вибрати для навчання. Фахове вступне випробування з фізики пройде в університеті з 19 по 30 липня 2021 року. Що стосується програми «Освітня професійна фізика», ця програма орієнтована на здобуття компетентностей для вирішення фундаментальних та теоретичних проблем в фізиці. Програма орієнтована на досить активну участь у експериментальних дослідженнях та теоретичну підготовку. Студенти будуть проходити стажування у наукових центрах, практичну підготовку. І за бажанням зможуть також взяти участь у програмах академічного обміну. Ця програма за обсягом складає 90 кредитів, що відповідає 2700 годинам загальної підготовки. За цією програмою планується набрати на бюджет 20 студентів на бюджет і 30 студентів за контрактом для навчання. Початок програми 1 вересня, закінчення 31 грудня 2022 року. Умови вступу такі ж самі, як і за попередньою програмою. Що стосується освітньої наукової програми «Астрономія та космічна інформатика», то вона також орієнтована на наукові дослідження здобувачів вищої освіти, але в області астрофізичних досліджень і можливості проходження академічного обміну та, відповідно, участі у програмах подвійних дипломів. За цією програмою ми плануємо набрати на бюджет 5 студентів, та 2 студенти зможуть навчатись за контрактом. Програма «Освітня професійна астрономія та космічна інформатика» орієнтована на підготовку фахівців з астрофізичних досліджень з орієнтацією на вирішення задач в цьому напрямку астрономії, відповідно. За цією програмою планується на бюджет набрати 3 студентів та 5 зможуть навчатись за контрактом. Умови вступу на програми «Астрономія та космічна інформатика» такі ж самі, як для фізиків, але вступне випробування ці здобувачі будуть проходити з астрономії. Особливість навчання в магістратурі фізичного факультету полягає в тому, що основний акцент приділяється фахово орієнтованим дисциплінам та практичній підготовці, які дозволять здобувачам освіти, випускникам фізичного факультету далі працювати за певною спеціальністю. Тому фахово орієнтовані дисципліни ґрунтуються на наукових напрямах, які існують на фізичному факультеті. За освітніми програмами фізика існує 12 наукових напрямів, які охоплюють всі розділи фізики. Це є фізика магнітних явищ, оптика і функціональні матеріали, створення нанокомпозитних матеріалів, нанокристалів, фізика низьких температур, надпровідність, теоретична фізика,
і медичне матеріалознавство, фізика біоматеріалів. Відповідно до програм астрономія та космічна інформатика існують наукові напрями астрофізика, фізика сонячної системи та космічна інформатика. Що стосується організації навчального процесу, то всі навчальні дисципліни, які навчають студенти, можна розділити на дві групи. Перше – це обов'язкові навчальні дисципліни. За освітніми програмами фізика, вони представлені такими курсами, як сучасні проблеми фізики, нелінійна фізика, фрактальна фізика, фізика дисперсних систем, фізика, оптична спектроскопія, фізики конденсованого стану. Для набуття компетенцій, які необхідні для роботи у якості викладачів вищих навчальних закладів та закладів середньої освіти, студенти будуть слухати курси організації навчального процесу та методика викладання фізики та астрономії у відповідних закладах освіти, а також педагогіка та психологія вищої школи. Для здобуття компетентності, які необхідні для роботи з науковим обладнанням, проведення наукових досліджень, студенти слухають курс методи твердотільних досліджень, техніка фізичного експерименту та проходять загальний лабораторний практикум магістрів. Що стосується вибіркової частини, це згідно чинного законодавства становить не менше 25% загальної програми підготовки, то ці дисципліни вільного вибору студенту представлені, як ви бачите, досить широким переліком, який охоплює всі розділи фізики, за якими здійснюється підготовка фахівців. Що стосується освітніх програм з астрономії та космічної інформатики, вони теж мають таку структуру, але специфіка орієнтована на вивчення сучасних проблем астрофізики, курсів радіоастрономії, космічних досліджень сонячної системи, космічної інформатики, а також вибіркові навчальні дисципліни, які стосуються наукових напрямів кафедри астрономії та космічної інформатики. Треба сказати, що вибіркові дисципліни студенти фізичного факультету починають вивчати ще у бакалавраті на третьому курсі, здійснюється їх розподіл. Що стосується магістратури, то ці вибіркові дисципліни починають викладатись у другому семестрі першого навчального року. Стосовно можливості для стажування студентів фізичного факультету, є дві основні програми. Це програма імені Леонарда Ейлера, яка реалізується в університеті Дуйсбург-Есен, Німеччина, і програма в університеті імені Павла Йозера Шафаріка, в яких студенти мають можливість проходити наукове стажування, слухати відповідні курси. І в 2018 році за ініціативою декана фізичного факультету Руслана Володимировича Вовка був складений договір про співробітництво між нашим університетом та університетом Павла Йозефа Шафаріка, згідно якого студенти можуть не тільки проходити наукове стажування, але й приймати участь у програмі подвійних дипломів. Тобто після закінчення магістратури вони отримують два дипломи – диплом Харківського національного університету державного зразка та диплом університету Павла Йозера Шафаріка. Стосовно бази, на якої здійснюється така підготовка, це факультет природничих наук відповідного університету. Наші студенти активно приймають участь у наукових конференціях, в тому числі міжнародних, є така можливість. І що стосується стипендійного забезпечення, 45% студентів, які навчаються за державним замовленням, отримують академічну стипендію, яка на 18% вище, ніж середня стипендія для закладів вищої освіти. Це близько 1600 гривень. Є стипендія за видатні успіхи в навчанні. Ця стипендія становить близько 2400 гривень. Також студенти мають можливість отримувати президентську стипендію, стипендію Кабінету міністрів та Верховної Ради України, а також стипендії різних благодійних фондів. Зокрема, вони отримували стипендії імені Сапронова, Тарапова, імені стипендії Лівшиця та Барабашова. Крім того, є багато міжнародних фондів, як я вже казав, стипендія Леонарда Ейлера, німецької служби ДАТ, а також стипендія Фонду Вишеградського для навчання в вищих навчальних закладах Польщі, Угорщини, Чехії
І, звичайно, стипендійні програми від Європейського фонду «Еразмус». Висока якість підготовки студентів дозволяє нашим студентам приймати участь у міжнародних олімпіадах з фізики, астрономії, астрофізики і навіть теоретичної механіки. Протягом багатьох років об'єднана команда студентів фізичного факультету та навчально-наукового інституту фізико-технічний факультет займає призові місця на престижному турнірі фізиків, який проводиться у різних куточках світу. Що стосується наукової роботи? Наукова робота на фізичному факультеті зосереджена у наукових школах, які мають всесвітню репутацію. Це такі школи, як школа теоретичної фізики, фізики твердого тіла, фізики низьких температур, фізики магнетизму, фізичної оптики, фізики реального кристалу, фізики сонячної системи. Відповідно, перелік наукових інтересів науковців фізичного факультету охоплює всі напрями фізики, які існують, і відповідає сучасним тенденціям розвитку фізики в світі. Кожна кафедра має певні напрями наукової роботи та наукової інтереси, в рамках якої здійснюється підготовка. І результати наукових досліджень впроваджуються в практичне використання. Кожного року подаються заявки на публікацію патентів на винахіди. Одним із цікавих напрямів спеціалізації фізичного факультету є спеціалізація фізики біоматеріалів та медичного матеріалознавства. Цим напрямом керує професор Зиман Золтан Золтанович на кафедрі фізики твердого тіла. В рамках цього напряму створюються кальцій-фосфатні біоматеріали, які використовуються для заміщення твердих тканин, які були уражені в результаті зламів або онкологічних захворювань. На теперішній час з використанням цих імплантів зроблено більш ніж 480 успішних ортопедичних операцій в Інституті патології хребта та суглобів імені Сетенка. В рамках цього наукового напряму ми активно співробітничаємо з групою професора Епле в університеті Дуйсбург-Есен. І на протязі вже більш ніж 20 років 3-4 студента отримують стипендію Леонарда Еллера та подорожують до Німеччини для виконання власних наукових досліджень. Особливістю фізичного факультету також є те, що в складі структурних підрозділів факультету є кафедра теоретичної фізики імені академіка Іллі Михайловича Лівшиця, на якій наукові співробітники, науково-педагогічні працівники займаються теоретичним осмисленням результатів, які були отримані при виконанні наукових досліджень. Що стосується інших можливостей для наукової праці, кафедра фізики кристалів участвує в проєкті наукового центру функціональні матеріали, на якому розроблюються новітні детектори іонізовуючого випромінювання для регістрації нейтронів. Ці детектори активно використовуються на великому адронному колайдері в ЦЕРНі. А це декан фізичного факультету професор Вовк Руслан Володимирович, який у 2017-2018 році отримав грант Європейського фонду в рамках 7-ї рамочної програми «Горизонт 2020». Завдяки цьому гранту були отримана низка важливих наукових результатів і опубліковані результати в таких відомих наукових журналах, як Nature Physics, Scientific Reports і Physical Review серія B. Високі досягнення наших науковців є підставою для фінансування науки різними науковими фондами. Крім того, хочу відмітити, що для публікації наукових досліджень студенти мають можливість публікуватись і у власному журналі фізичного факультету, який носить назву «Вісник Харківського національного університету імені Каразіна, серія фізика», а також можуть представляти свої результати на факультетському семінарі, який проводиться щосереди. І також на фізичному факультеті є міжнародна конференція «Фізичні явища в твердих тілах», яка функціонує кожні 2 роки, ми проводимо цю конференцію.
Щодо працевлаштування випускників, я попрошу це питання освітлити мого колегу Олега Валерійовича Шеховцова. Будь ласка. Дякую, Дмитро Володимировичу. Добрий день, шановні друзі. Зазвичай вступників до магістратури цікавить вопрос щодо працевлаштування. Передусім, слід зазначити, що випускники фізичного факультету мають можливість працевлаштовуватися за фахом у нас, у Харківському національному університеті імені Каразіна. На яких посадах? Йдеться про посаду інженера, асистента або вступ до аспірантури. Крім того, в Харкові є низка визнаних у світі інститутів фізичного профіля Національної академії наук України. А саме, йдеться про фізико-технічний інститут низьких температур імені Веркіна, Харківський фізико-технічний інститут, інститут радіофізики і електроніки імені Усикова, інститут монокристалів, інститут електрофізики і радіаційних технологій, інститут радіоастрономії тощо. По-друге, випускники фізичного факультету мають можливість працювати у науково-виробничих підприємствах, об'єднаннях і фірмах, можуть працювати викладачами у закладах вищої освіти міста Харкова та інших міст України. До речі, в Харкові, як ми знаємо, багато вишів, де є кафедри фізики, і на тих кафедрах працюють, навіть очолюють такі кафедри випускники фізичного факультету. Крім того, ми плідно співпрацюємо з низкою закордонних навчальних і наукових закладів. На слайді ви бачите відповідну інформацію. Передусім, наші студенти мають можливість ще у бакалавріаті відвідувати університет Павла Йозефа Шафарика, про який вже сьогодні згадували в місті Кошице, Словаччина. Далі є спільна програма з університетами Дуйсбург-Ессена, Бокхума. Є також плідна взаємодія з Інститутом низьких температур і структурних досліджень Польської академії наук у Вроцлаві. От можна сказати, що в Польщі, в Словаччині, в Німеччині вже сформувалися діаспори наших випускників, які підтримують зв'язок із нами, і ми плідно співпрацюємо. Слід також зазначити, що показовим прикладом є те, що наші випускники працюють у відомих лабораторіях, наукових центрах, університетах світу. Зокрема, на Великому дронному колайдері в Європейському центрі ядерних досліджень, у Лос-Аламоській національній лабораторії Міністерства енергетики США, де свого часу створювалася ядерна зброя. Далі на слайдах ви бачите приклади працевлаштування наших випускників протягом останніх років. І можна побачити, що це відомі і різні навчальні і наукові заклади світу. От, до речі, кафедра астрономії та космічної інформатики має широкі зв'язки з багатьма науковими установами не тільки України, але й Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Італії, Швеції, Фінляндії тощо. Випускники кафедри працюють також у різних наукових установах як в Україні, так і за кордоном. Наукометрична база даних Scopus оприлюднила у 2013 році рейтинг молодих вчених України, і випускники фізичного факультету є наші випускники серед кращих 50 науковців. Наша програма, розроблена фізичним факультетом, програма зі співробітництва вищих навчальних закладів України з роботодавцями, яку свого часу було подано на конкурс, вона була надрукована в журналі «Фокус» у 2013 році і увійшла до переліку найкращих освітніх програм університетів України. Отже, чому все ж таки саме фізичний факультет? Тому що ми пропонуємо класичну університетську освіту, інноваційні освітні технології, доступність навчання, високу стипендію, можливості продовження навчання, зокрема за кордоном, гарантоване місце роботи
і високу конкурентну спроможність на ринку праці. До вашої уваги, друзі, ви бачите наші контакти. Більш детальну інформацію можна одержати, переглянувши сайт фізичного факультету. Я вас запрошую відвідати сайт фізичного факультету. А далі про навчання в магістратурі очима студентів нам розповість наша студентка Лілія Манченко. Лілія, будь ласка. Дякую. Так, сьогодні я хочу вам трішки розповісти про те, як я навчалася протягом цих 2 років, що таке саме навчання на фізичному факультеті у магістратурі. І в кінці я хочу надати невеличке інтерв'ю наших випускників цього року, які хочуть вам дати деякі поради щодо вступу, можливо, на наш факультет, можливо, на якийсь інший. А деякі поради, які вони для себе вирішили, що вони важливі і хочуть поділитися з вами. А перший слайд моєї презентації. По-перше, я хочу вам розповісти про те, що на нашому факультеті дуже сильна команда студентського активу. На мою думку, це дуже важливо, бо саме ця команда створює необхідну атмосферу для комфортного навчання на факультеті. Тому почну свою розповідь з невеличкого знайомства з нашою командою. По-перше, ми займаємося, охоплюємо 4 основні сфери діяльності на нашому факультеті. Це організація та якісь активні заходи, це наукова діяльність. Звичайно, ми допомагаємо студентам із навчанням і, звичайно, ми організовуємо наш відпочинок як у младших курсів, так і протягом магістратури. Хто саме це робить? Це дуже класна команда студентів, це особисто моя команда наукового товариства. Також ми плідно працюємо з командою студентського декана нашого факультету. І, звичайно, ми плідно співпрацюємо з профбюро нашого факультету. Я вважаю, що це дуже важливо, бо це допомагає нам охоплювати відразу всі сфери, допомагати студентам зі всілякими проблемами і робити навчання більш комфортним. Ми організовуємо заходи, ми допомагаємо із виплатами, ми організовуємо класний відпочинок завдяки профкому і нашому студентському декану. Також ми, звичайно, впливаємо на наукову діяльність наших студентів, проводимо дуже багато як університетських заходів, так і наших факультетських, які ми організовуємо. По-перше, хочу розповісти про наукову діяльність, бо фізичний факультет, як ви вже зрозуміли, відноситься до наукового факультету і, звичайно, в магістратурі. По-перше, що ми робимо, це навчаємось і займаємося наукою. Отже, в нас є наша традиційна студентська наукова конференція, яку щороку ми організовуємо. Особисто я приймала участь в організації вже 3 таких конференцій. І в цьому році ми вийшли на новий рівень і організували міжнародну конференцію не тільки для студентів, а ще й для молодих вчених. Цей захід був недільним, тобто всю неділю студенти, молоді вчені різних країн мали змогу побачити, по-перше, як ми тут на фізичному факультеті робимо науку і поділитися своїми досягненнями. Ми охопили близько 30 країн світу і Європи. Це був дуже величезний захід. У наступному році ми також збираємося його продовжувати. Отже, якщо ви вступите до нас, до магістратури чи до іншої, ви можете взяти участь. Ми будемо дуже раді, якщо ви представите свої наукові досягнення саме на нашій конференції. Окрім того, ми продовжуємо організовувати онлайн-семінари з різними спеціалістами у різних галузях. Це не тільки викладачі нашого факультету, а й інших факультетів нашого університету, інших університетів України та Харкова, а також різні наші міжнародні партнери.
Окрім того, як вже сьогодні казали, наші студенти, особливо магістратури, люблять брати участь у різних конференціях. Звичайно, ми як студентський актив цьому сприяємо, а ми допомагаємо в пошуку інформації про ці конференції, ми допомагаємо інколи навіть із доповідями, організуємо роботу студентів для підготовки до цих конференцій. А крім того, нещодавно на нашому факультеті совмісно з іншими факультетами нашого університету було відкрито 3 міжнародні студентські спільноти. Це дуже популярні спільноти за кордоном, і в нашому університеті ми також вирішили скористатися такою можливістю і відкрити для студентів ці спільноти. Це студентське об'єднання фізиків IAPS, це об'єднання інженерів IEEE і оптична спільнота SPI. В цьому році в нас вже діють офіціально 3 ці спільноти. Вони дають змогу нашим студентам і не тільки нашим отримувати тревел-гранти, персональні гранти на дослідження, міжнародні стипендії. Окрім того, учасники наших спільнот можуть участвувати в міжнародних школах, практиках, брати участь у безкоштовних вебінарах, що проводяться кожного тижня. Окрім того, це величезна можливість, бо це міжнародне ком'юніті студентів і вчених. Тобто ви тут можете познайомитись із вченими всього нашого наукового світу і налагодити контакти зі студентами з інших країн. Я вважаю, що це дуже важливо для кооперативної роботи з іншими студентами у науці і не тільки. Окрім того, як вже говорилося, наші студенти навіть у магістратурі продовжують грати в турніри і стають переможцями. Так, завдяки нашій студентці магістратури Дарини Щербань, в прошлому році наша збірна команда стала переможцем з українського турніру юних фізиків. Окрім того, особисто я зі збірною командою магістратури приймала участь у міжнародному турнірі з природничих наук. Це було дуже цікаво, і я вважаю, що навіть у магістратурі це може бути дуже вигідно навіть для наукової роботи і не тільки. Окрім того, ми плідно працюємо з НДІ астрономії, саме тому наші студенти мають змогу проходити практику у спостережній станції під Чугуєвим у Граково. Вони залюбки кожного року туди приїздять, також ми проводимо туди екскурсії, і студенти активно роблять там свою наукову роботу для спостережень в галузі астрономії. Окрім того, ми дуже пишаємося нашими викладачами. Фізики – це справді цікаві люди. Мабуть, саме тому багато наших лекцій ми слухаємо залюбки, бо наші викладачі не просто викладачі, а ще й вчені. Тому це дуже цікаво. Звичайно, наші кращі викладачі стають кращими науковими керівниками і допомагають нам у боротьбі з нашими дослідженнями, з нашими дипломними роботами, підтримують нас у всьому, і за це ми дуже їм вдячні. Особисто це важливо вже саме у магістерській програмі, бо я вважаю, що ці 2 роки – це шлях до справжньої науки, і саме науковий керівник може в цьому допомогти подолати цей шлях. А вам трішки часу, щоб зрозуміти, що відбувається на цьому слайді. А крім того, в нас просто кращі студенти, бо навіть у часи пандемії вони продовжують гарно навчатися, цікавитися фізикою, і не тільки фізикою. Наші студенти приймають активну участь і в театральних постановках, і у спорті. І про це все я далі розповім. І, звичайно, ми не тільки навчаємось, не тільки плідно займаємося наукою, а ще й відпочиваємо і організовуємо свій відпочинок.
Так, минулого тижня ми відтворили наш традиційний літературний гітарний вечір, і просто небо, студенти дуже гарно провели цей час. Цей захід був проведений в рамках нашого професійного свята «Тижня фізика». І я дуже хочу сказати дякую адміністрації нашого факультету і нашому студентському активу, що це свято відбувається навіть у пандемії. Просто небо, ми можемо просто всі зібратися і гарно провести час. І, звичайно, наше свято нам дуже подобається, разом з викладачами ми його організовуємо, і минулого тижня якраз ми відсвяткували це яскраве свято і запрошуємо вас долучатися, навіть якщо ви ще вагаєтеся, ви можете завжди завітати до нас в гості. Так, як я казала, ми не тільки навчаємось, ми і перемагаємо у спорті. Це і бадмінтон, і волейбол, баскетбол, і наша улюблена гра футбол. Кожного року у якомусь з цих напрямів ми показуємо гарні результати. Ну і, звичайно, ми відпочиваємо ще й влітку. Так, ми минулого року збиралися і разом з магістрами організували таку невеличку поїздку по Сіверському Донцю на байдарках. І ми зробили невеличке інтерв'ю від випускників цього року. Вони хочуть вам виказати деякі поради щодо вибору тієї чи іншої магістерської програми і висловити свій досвід навчання у магістратурі саме на фізичному факультеті. Так, трьом студентам ми задали вопрос, чому ви обрали саме магістерську програму на фізичному факультеті. Отримали три цікаві, такі дуже різні відповіді. Наприклад, Марк Вовсянікер каже, що фізичний факультет ще з бакалаврату став для нього таким дуже, можна сказати, домом. І завдяки цьому він вирішив продовжити своє навчання на цьому факультеті. Я вважаю, що, мабуть, це завдяки нашим викладачам, нашій атмосфері, бо в нас можна і відпочити, і також плідно попрацювати. Він хоче порадити, по першу чергу, я для себе також це виділяю, звернути увагу вже на вашого керівника, бо це дуже важливо, коли ви навчаєтесь у магістратурі. Це вже якісь дослідження, і вам потрібно знати, з яким науковим керівником ви працюєте. Крім того, не бійтеся шукати, питати і цікавитися, бо це ваш вибір і ваше життя. А Владислав є студентом напрямку астрономія, і він обрав саме цю магістерську програму, бо в нас єдина в Харкові кафедра астрономії та космічної інформатики, яка дуже плідно співпрацює з НДІ астрономії. Це важливо саме для ваших, знову ж таки, наукових досягнень, бо там є додаткова база для ваших досліджень. І поради для абітурієнтів, саме ви можете зробити своє навчання комфортним. Тобто при виборі тієї чи іншої програми ви повинні ознайомитись, які предмети ви будете вивчати, які викладачі вам будуть викладати, чи цікаві ці курси саме для вас. І я також вважаю, що комфорт залежить від вашого особистого вибору. Григорій Тітіков зараз навчається паралельно на двох магістерських програмах. На нашій програмі і у Словакії в Кошиці. Він дуже вдячний за те, що він може паралельно утримувати ці дві магістерські програми. Вважаю, що це дуже важливо, коли ви обираєте магістерську програму. Окрім того, він вважає важливим не тільки сучасну освіту,
а й сучасні напрями підготовки. Це наявність програм обміну, воркшопи, які є на факультеті, наукові школи, семінари, якісні конференції. Тобто все це впливає не тільки навчання, а й все це впливає на ваш розвиток під час навчання на магістерській програмі. Тобто потрібно звернути увагу, якою наукою займається той чи інший факультет, куди ви хочете вступити. Окрім того, він залюбки може відповісти на всі запитання абітурієнтів щодо навчання у Словаччині чи на фізичному факультеті в Харкові. Тут є його контакти в Телеграмі. Якщо комусь цікаво, можете йому написати. Він залюбки з вами поспілкується. А це все наші студентські контакти. Якщо у вас ще потім залишаться якісь запитання, ви завжди можете з нами зв'язатися, порадитися, чи просто зайти до нас у гості. Ми з радістю вам все розповімо, надамо ще більше цікавих порад. Дуже дякую за увагу. Дякую, Лілія, за презентацію. Після такої змістовної, насиченої, яскравої презентації залишається лише одне питання до пана Олега і пана Дмитра. Скажіть, будь ласка, що ви робите зі студентами, коли вони вступають на фізичний факультет? Адже просто такі різносторонні особистості, які разом навчаються, разом відпочивають, беруть участь у міжнародних конкурсах, стажуваннях, і це все в одному ком'юніті. Як вони, ваші студенти, можуть бути одразу і частиною і Каразінського університету, і ще й величезного міжнародного об'єднання? Можу сказати, нам щастить. Фізичний факультет обирають мотивовані, професійно зорієнтовані студенти, які з самого початку розуміють, яким буде подальший їхній шлях. Тому нам легко працювати, і ми робимо це із задоволенням. Ну, я можу додати, що наша ціль – передати наше знання, навчити студентів, але фактично ми є посередниками між їхніми бажаннями добитись їхніх цілей у навчанні і тими можливостями, якими обладає фізичний факультет або університет в цілому. Фактично ми їх агітуємо починати займатися науковими дослідженнями ще спочатку. Ну, це не перший курс, але другий чи третій курс, ще будучи бакалаврами. Тому, приходячи в магістратуру, вони вже знають, чим треба займатися, що їм треба, і вже мають якийсь певний багаж знань та вмінь, як працювати. І хочу подякувати нашому студентському самоврядуванню, органам наукового товариства, які включають їх в дружну сім'ю фізичного факультету, завдяки чому ви це можете наблюдати, і це дає такі плідні результати, звичайно. Дякую за відповідь. Пані Лілія, питання до вас як студентки. Чи складно навчатися на фізичному факультеті, і ким ви плануєте працювати після завершення університету? Чи є попит на таких фахівців в Україні наразі? Навчатися складно всюди, якщо ви навчаєтесь. Це таке звичайна відповідь на звичайне питання. Якщо ви наполегливий, якщо ви розумієте, що це вам потрібно, воно якось буде, звичайно, легше. Тому, коли ви ставите перед собою якусь ціль, як я перед собою поставила, мені було не дуже важко навчатись, бо я розуміла, для чого мені це потрібно. А це мені потрібно для того, щоб гарно працевлаштуватись. По-перше, я би хотіла працевлаштуватись викладачем на своєму факультеті. Для мене це важливо. А я завжди мріяла викладати, по-перше, фізику, бо вважаю, що сьогодні саме в нашій країні не вистачає кваліфікованих викладачів саме у цій сфері. Хтось вважає, що вона важка, мені здається, що все можна подолати, якщо хотіти цього. Тому я хочу це подолати. Окрім того, паралельно я хочу працювати у вже такій суміжній галузі, у індустрії, у Data Science. Це така прикладна сфера якраз таки до науки, але вона дуже актуальна сьогодення, і різні науковці так чи інакше працюють у цій сфері.
Дякую вам за відповідь. Бажаємо вам успіху в реалізації ваших планів. Думаю, після завершення такого факультету у вас будуть широкі можливості для реалізації. І протягом ефіру ми отримали кілька питань від охочих вступати на ваш факультет насамперед. Чи є у вас програми подвійних дипломів? Так, це програма з університетом Павла Язина-Шафарика, і вже є прецеденти, де деякі студенти вже отримали такі дипломи. Вони вступають на фізичний факультет до магістратури, паралельно подають свої документи до університету Павла Язина-Шафарика. Потім вирішуються організаційні моменти, і вони паралельно навчаються на двох факультетах фактично. Так, дякую за відповідь. Маємо ще одне питання. Яка у вас матеріально-технічна база? Цікавиться глядач. Захвалююсь. Матеріально-технічна база – це одне з болючих запитань не тільки для окремого вишу в Україні, але в цілому для нашої фізичної або галузі, яка стосується природничих наук, системи. Але тим не менш, можу сказати, що експериментальні дослідження на фізичному факультеті виконуються на сучасному рівні завдяки тому, що у нас є можливість співпраці з нашими закордонними колегами, там, де працевлаштовуються наші студенти, там, де продовжують навчання наші студенти. Це спільні наукові дослідження і спільні наукові публікації у визнаних наукових журналах. Ну і крім того, так би мовити, власним коштом у нас є можливість час від часу придбати сучасне наукове обладнання. І от збагатився експериментальний фонд фізичного факультету сучасним електронним мікроскопом. І ті, хто до нас приходять, ну, скажімо так, приходили за часів до початку пандемії на дні відкритих дверей, ми зазвичай запрошували у цю лабораторію і демонстрували роботу цього електронного мікроскопу. Крім того, експериментальне обладнання оновлюється час від часу. І таким чином, якщо взяти до уваги усі ці чинники, можна сказати, що так, у нас є можливість проводити експериментальні дослідження на сучасному науковому рівні. Дякуємо вам за відповідь, за таку яскраву презентацію. Питань більше не залишилося. Дякую, це була презентація фізичного факультету. Наразі, шановні глядачі, ви маєте 15 хвилин зробити собі чай чи каву, а далі долучайтеся до нас, оскільки наступним буде факультет комп'ютерних наук.